Друзі, всім привіт! Почну з того, що я дуже часто бачу людей, які обожнюють відкладати будильник. Я вирішив розібратися, що ж сприяє цим щоденним діям. До того ж, у мене була схожа проблема. Я вимикав будильник і хотів трішки полежати. А далі ви вже розумієте, чим це закінчувалось. Тому приготуйтеся побачити в цьому відео просте, а головне дієве рішення цієї проблеми. Я думаю, всім знайома така ситуація. Але найгірше, що ти можеш зробити, це покласти будильник під подушку. Бо якщо це не ранок, коли ти полетиш на Мальдіви, то твоя мотивація піднятися буде не більше нуля. Отож я пропоную тобі, після того як ти вимкнув будильник, не лягати трішечки полежати, а сісти із заплющеними очима. Ти будеш дуже хотіти лягти, але перебори це і продовжуй сидіти. Вирівняй спину, якщо піклуєшся про свою осанку, і продовжуй далі сидіти. Що, перегоріло бажання трішечки полежати? Якщо ж ні, то сиди до тих пір, поки остаточно не вирішиш встати. Скажу чесно, моя боротьба з бажанням поспати триває зазвичай не довше 5 хвилин. І я завжди виходжу переможцем, і сповнений енергії та сил, іду підкорювати світ. Ще кращим варіантом, ніж покласти телефон досить далеко від себе, буде заховати телефон, оскільки наш мозок діятиме по звичці, а не згадуватиме, де я поклав ту мобілку. Друже, я сподіваюся, я тобі допоміг, і тобі сподобалося це відео, і ти поставиш лайк. Але зрозумій, що всі попередні фрагменти цього відео були зняті не о 5-й, не о 6-й, та й навіть не о 7-й ранку. Вони зняті тоді, коли вже було світло, коли я виспався, і тому вони не показують абсолютно нічого. Крім цього фрагменту, цього відеоролику, який був знятий о 5:15 ранку. Друже, підпишися на мій канал, щоб не пропустити наступний випуск Нолі News. Я впевнений, що ти вже чекаєш, що ти зацікавлений. Тому до зустрічі!